Зробити Львів більшим. Міська рада звернулась до прем'єр-міністра та голови обласної адміністрації, аби ті врахували потреби Львова у новому адміністративно-територіальному устрої держави. У зверненні депутатів міської ради йдеться про те, що раніше при створенні ОТГ довкола міст не завжди враховувались їх інтереси. На жаль, раніше не ставилося таке питання. Місто при стратегії розвитку Львівської області, місто Львів лишили в існуючих межах і ніби була поставлена крапка. А сьогодні треба почати обговорення з навколишніми громадами, з містянами про те, чи потрібно розширяти, тому що це є перспективи розвитку. За даними минулорічного дослідження, яке провела міська рада, щодня до Львова приїжджає 76 тисяч мешканців 15-кілометрової зони. Це люди, які працюють та отримують послуги в обласному центрі. Зараз про бажання приєднатись до Львова офіційно заявили села Зашків, Завадів та Заруці. Мешканці села Білогорща внесли електронну петицію про приєднання до міста, а Підбірці та Малихів просять забезпечити їм транспортне сполучення із Львовом.